Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Паперових декларацій для підписання контрактів між пацієнтами та сімейними лікарями у медичних закладах Хмельниччини поки що немає. Хоча кампанія має розпочатися за 2 тижні, 1 квітня. Наразі декларація не затверджена Міністерством охорони здоров'я, як і механізм підписання контрактів. Подоляни наразі можуть визначатися із медиками, котрі їх надалі лікуватимуть, каже директор Департаменту охорони здоров'я Яків Цюглевич. Для укладання угоди з 1 квітня потрібно буде записатися на прийом, взяти з собою паспорт та ідентифікаційний код. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90% багато лікувальних закладів, центрів ПМСД закупили комп'ютерне обладнання, повністю робочі місця, ми готові вже надавати. І вже працює, наприклад, в Славуті, в Ізяславі, вони реєструють пацієнтів і вже можемо проводити реєстрацію. Але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. 33 камери відеоспостереження встановили у Хмельницькому. На це з міського бюджету витратили майже 700 тисяч гривень, повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За словами посадовця, камери розмістили на перехрестях вулиць та у зонах відпочинку. 9 з 33 приладів – аналітичні, тобто розпізнають номерні знаки та інші деталі. Найближчим часом, за інформацією Андрія Бондаренка, у Хмельницькому за бюджетні кошти планують закупити ще 500 відеокамер. Десятигривенник «Старий замок» із зображенням Кам'янець-Подільського бере участь у першому етапі конкурсу «Краща монета року України». У Кам'янець-Подільській міській раді нагадують, віддати свій голос за цю монету можна до 26 березня. Для цього потрібно заповнити онлайн-анкету за посиланням. Нагадаю, участь у конкурсі беруть монети, офіційно введені в обіг Національним банком України з 1 січня до 31 грудня 2017 року. Фестиваль «Батьківський світанок» відбудеться завтра у Хмельницькому міському будинку культури. Організатор свята, голова громадської організації «Світанок» Олена Голяк розповідає, такий захід у місті влаштовують вперше. На фестивалі нагородять кращих місцевих лікарів. Їх за допомогою онлайн-голосування обрали хмельницькі батьки. Відзначать і переможниць конкурсу «Краса в очікуванні», участь у якому взяли майбутні матусі. Розпочнеться фестиваль о 15-й годині, вхід на захід вільний. Спочатку буде ярмарок, майстер-класи, тренінги психологічні, дитячі розваги, дитяче міні-диско. Під час урочистої частини буде нагородження вагітної року. Ще ми будемо нагороджувати кращого лікаря, якого обрали хмельничани. 8 номінацій, за які голосували наші жінки, чоловіки, батьки, 3 гінеколога міста, 2 педіатра, отоларинголог, неонатолог і хірург. В області завершився конкурс дитячого малюнка на тему «Моя мрія про Німеччину». Його приурочили до року німецької мови в Україні. Організатором конкурсу в нашому краї виступив відділ літератури іноземними мовами обласної наукової бібліотеки. Як повідомила за відділом Світлана Сліпун, підсумки підбиватимуть у четвер 15 березня о 15 годині. На захід запрошують всіх бажаючих. І до новин спорту. Хмельницькі динамівці здобули комплект нагород на міжнародному турнірі з дзюдо «Київська весна». Про це повідомила тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо» Оксана Пилипчук. У турнірі брали участь 550 представників із 9 країн світу. Хмельницькі дзюдоїсти, вихованці тренерів Оксани Пилипчук, Дмитра Буділовського та Олега Жижанова були в призерах. Перше місце посів Назарій Юрчак, друге – Денис Кульчицький, бронзу міжнародних змагань виборов Назара Кішев. І це всі новини на цю годину. Побачимось!